Слава Україні! Героям слава! З нами команда «Покров Божий». Завершився фінал Кубка Чотирьох в цей такий непростий військовий час. Антон, декілька емоцій після гри. Знаю, що багато хлопців із вашої команди також служать. Давай передамо їм привіт також. Так, звісно. Цю перемогу ми присвячаємо хлопцям, які зараз захищають нашу родину. Хороше время. Спасибо всім організаторам, командам за хороше проведене время. Благодарен своїй команді, капітану. Команда сьогодні победила, проявили упорство, дух. Все вийшло, як хотіли. Вітаю з перемогою. Спасибо большое. Успіхів далі. І вам теж.